Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо. На даху будинку Біляєва 5. Тут дах протікає, немов сито. Коли дощ та тали сніг, людям до квартир затікає брудна вода. Звідси грибок та хвороби. Людям набридло так жити. Вони звернулись до народного контролю, тому що де б вони не звертались, їм завжди закривали двері. Що їм робити? Дивіться впродовж сюжету. Ще у травні цього року знімальна група народного контролю відкрила очі комунальникам на гори дах по вулиці Біляєва, будинку 5, корпусу 1. Тоді людей заливало, немов Ніагарою, коли на вулиці йшли рясні дощі. Коли йде дощ, то дуже тече із 9-го поверху і, мабуть, по 7-й, по 6-й тече вода. Якщо не вспіває через лівньовку, то тече ось тут, тече по дверях. Квартирі там теж вже грибок зараз. Дощі йдуть, то заливає, і за свої кошти теж робимо ремонт, устраняємо це все. Минуло вже майже 8 місяців. На вулиці вже грудень. Людей як заливало, так і заливає. Ситуація зовсім не змінилася. Позапрошлым году вот сильно начало течь, особенно у наших соседей, вот у них и стеночка там подгнила. На технічному поверсі люди власноруч ремонтували тріщини та дірки монтажною піною. Окрім цього, технічний поверх на 100% у занедбаному стані. Гори старих дошок, пляшки та сміття. Такий безлад, власне, і на самому даху. Мені одну купили цю кепку, причому большую. Вот, і аж туди. Эти ведра сейчас с водой. Когда сильный дождь, они вынимают, в смысле, меняют. Весною 2015 року начальник ЖЕО номер 3 Андрій Кур'ян обіцяв зробити дах до кінця 3-го кварталу. По мірі надходження заявок ми виконуємо. Ця заявка стоїть в черзі на 3-й квартал цього року. Увага, вже в грудні чиновник говорить наступне. По-перше, хочу сказати, що письмових звернень або звернень громадян на моєму особистому прийомі як начальника ЖЕО, який я проводжу щосереди, не було за даною адресою. І знову дає обіцянку полагодити крівлю до нового року. У людей є проблема. Проблему ми маємо вирішувати. Проблема буде вирішена до кінця поточного року. Я як керівник стараюсь допомогти кожному. Начальнику ЖЕО номер 3 ми вже не віримо, тому до нового року простежимо, щоб крівлю будинку 5-го корпусу 1-го по вулиці Біляєва полагодили. А поки що питання залишається відкритим. Микола Старий, Станіслав Люцько, Народний контроль. Звертайтеся до народного контролю, телефонуйте 0800 502 945.